Чи буде ліцей в Пирятині? Таке питання обговорилося на засіданні постійних комісій міської ради з питань освіти. За участю міського голови та голів інших постійних комісій, а також робоча група у складі фахівців відділу освіти молоді та спорту директорів шкіл презентувала пропозиції щодо формування перспективної мережі закладів загальної середньої освіти в Пирятинській ОТГ. Відповідно до змін в законодавстві з 1 вересня 2024 року мережа закладів загальної середньої освіти включатиме початкову школу, гімназію та ліцей, у складі якого будуть функціонувати виключно 10, 11, 12 класи. Рішення про створення ліцеїв як окремих юридичних осіб прийматимуть обласні ради або міські ради з населенням не менше 50 тисяч жителів. Оскільки в Пирятинській ОТГ проживає менша кількість людей, для забезпечення здобуття повної загальної середньої освіти міська рада повинна ініціювати передання приміщення, на базі якого можна утворити ліцей, у управління обласній раді. Відділ освіти молоді та спорту запропонував створити ліцей на базі Пирятинської загальної школи 1-3 ступенів номер 4. Під час обговорення у депутатів виникло багато запитань, зокрема, що буде з Пирятинським ліцеєм. Керівник відділу освіти проінформував, що заклад продовжуватиме свою діяльність, але не довше, ніж до 1 вересня 2024 року. Після цього буде реорганізований в гімназію. У підсумку обговорення присутні депутати підтримали пропозицію відділу освіти, молоді та спорту, рекомендували надіслати до Департаменту освіти і науки облдержадміністрації відповідний лист. Сьогодні на острові Масальський, улюбленому місці відпочинку пирятинців, за ініціативи міського голови Олексія Рябоконя, понад 70 мешканців міста взяли участь по розчищенню пляжів острова та річки від зайвої рослинності. Зібрали та вивезли понад 60 метрів кубічних рослинності. Небайдужі пирятинці долучилися до доброї справи, розчистили пляжі та покращили умови для нашого з вами відпочинку.